Івано-Франківські тролейбуси ерудовані і балакучі. Вони знають чимало про вулиці, пам'ятки архітектури та видатних прикарпатців. Голос цього комунального транспорту приємний, добре поставлений і жіночий. Дикторське звучання електророгачі отримали за допомогою спеціальних GPS-систем. Пропустити свою зупинку пасажирам ерудованих тролейбусів майже неможливо. Про неї регулярно нагадують у салоні. Наступна зупинка – вулиця Юліана Целевича. Балакучий тролейбус рушає, просвітня мандрівка містом стартує. За кілька хвилин подорожі в розумному транспорті пасажири підвищують свій культурний рівень. Дізнаються, що, скажімо, Целевич – відомий галицький педагог, громадський діяч та історик. Сконцентруватися на інформації про знаного земляка заважає лише транспортний шум. В принципі, не багато зупинок їдуть, так, але цікаво, про кожну зупинку щось розказують. Там, якась там зупин Целевича, да? От хто він такий, що це за людина. Мені подобається, цікаво дуже. Особливо важливо для людей, які приїжджають сюди, туристи, люди з сіл, з районів. Водії тролейбусів такому ноу-хау не натішаться. Раніше вони повідомляли лише про зупинку. І то нерегулярно, бо часто забували, зізнається водій Валерій. Тепер від транспортного графіка та маршруту ніщо не відволікає. Коли говорить водій, получається монотонно, і деколи пасажири не звертають увагу. А тепер приємний, красивий жіночий голос. Ну і люди дивляться, мужчина за кермом, а говорить жінка. Вартість GPS-систем майже 2,5 тисячі гривень на один тролейбус. В електроавтотрансі такими пристроями облаштували половину тролейбусного парку, а це 20 місцевих рогачів. Усі історичні довідки, відредаговані місцевими істориками, уже записані, змонтовані та самі знають, коли вмикатися. Звідки жіночий голос, коли за кермом чоловік, супутника, пояснюють в електроавтотрансі. Кожна зупиночка прив'язана двома географічними точками для того, щоб відповідним чином включити GPS-овську систему на оголошення те, яке відповідним чином записане. І автоматично, без дій водія, під'їжджає тролейбус, до, як тільки попадає він в свою точку, в автоматичному режимі включається система і дає відповідну інформацію, яка прив'язана до цієї точки. GPS-система миттєво упорядкувала рух тролейбусів, додає Леонід Яковець. На комп'ютерному моніторі, наче на долоні, видно розташування усього транспорту та їхній рух. Хто з водіїв курсує містом, а у кого перерва? Звідси ще один плюс нової системи. Дотримуватися затвердженого графіка стало значно легше. Світлана Колеснікова, Сергій Шваюк. Новини на Вежі.